Різкі перепади температур, висока вологість, нестача вітамінів, зміна біоритмів – все це впливає на хронічні захворювання, а зокрема згубно діє на кістки та суглоби. Тому на весняний період пацієнти з ревматологічними проблемами частіше відчувають неприємні больові відчуття. Особливо з такими хворобами, як артрит, артроз, ревматизм, остеохондроз тощо. Може бути артрит і суглобів спини. На сьогоднішній день ми дуже багато зустрічаємо пацієнтів, яким ми діагностуємо ранні прояви хвороби Бєхтєрєва. Інші такі хвороби суглобів – це різні мікрокристалічні артропатії, до яких ми найбільш поширеними відносимо таке захворювання, як подагра, яке більше характеризується у мужчин. І подагра – це гострий напад артриту. Як правило, це перший плесне-фаланговий суглоб на стопах. А ми знаємо, що стопи – це нижня частина тіла, і вони хочуть тепла. Також часто у ревматологічних відділеннях більше є пацієнтів після перенесених вірусних захворювань. Адже це теж фактор, який провокує загострення. Весною ми дуже часто бачимо цих пацієнтів, які починають хворіти. Тобто, якщо пацієнт переніс вірусну інфекцію, після вилікування він має стати здоровим. Але якщо пацієнт страдає і має вже артрит, а артрит – це не артралгія, це запалення суглобу, який має свої характерні ознаки, тобто це суглоб, який болить, може бути один, може бути їх більше, декілька. Такий суглоб припухає, він набирає ознак деформації, може бути почервонілим, пацієнт може мати скутість, і це вже прояви артриту. Так, зокрема, з такою ситуацією звернулась до спеціалістів і пацієнтка Андріана, у якої після перенесеного вірусного захворювання почала нагадувати про себе хронічна хвороба. Ревматоїдний артрит в мене вже понад 20 років. З 2000 року я хворію так офіційно. А до того, напевно, я ще років 10 хворіла неофіційно, бо була молода, здорова і не звертала увагу, знаєте. От, на жаль. Деколи руки покручували, деколи під лопаткою могло, знаєте, так нити. Але молода сім'я, діти, немає часу звертатися до лікарів. Дуже часто я мала віруски, грипи, простуди, тому що працювала весь час з дітьми. Не вилежувала, відповідно, їх. День-два і побігла на пари. І в один прекрасний день після грипу просто не змогла встати. Подібна ситуація і в пані Люби. Ви утром проснулися, от, у вас сковує все тіло. Все. От. І ви не можете ні двинутися, ні подвинутися, нічого абсолютно. От. Ну, а такі от симптоми, які приводять до стану, от якому я зараз. Зараз обидві пацієнтки отримують сучасне лікування, і завдяки цьому вони можуть повертатися до нормального життя. Ми дуже погано відносимося до свого здоров'я. От. Я не лікувалася, поки не попала в четверту лікарню. Вони мене підняли на ноги. І от я вже прийшла сюди в нинішньому состоянні, то воно не краще було. Зараз я після крапельниці, я забула, що в мене є палка, вискочила в коридор і забула, що воно мене болить. Тому лікарі вкотре нагадують, що чим швидше звернутися по допомогу, тим якісніше буде лікування і тим краще буде почувати себе пацієнт у майбутньому. Якщо у пацієнта дуже тривало і вже, ну, скажімо, там тиждень чи кілька тижнів поспіль болить суглоб, якщо цей суглоб припухає, якщо він має виражену ранкову скутість, якщо він має температуру, яка абсолютно не коригується нічим, то я вважаю, що такий пацієнт має звернутися до свого сімейного лікаря, а вже сімейний лікар він має бути скерований на огляд до ревматолога. І не забуваємо, що хвороби можна і попередити. І, зокрема, щоб не мати проблем із суглобами, потрібно добре лікувати вірусні захворювання, підтримувати імунітет, уникати стресів, переохолодження, травм та не ігнорувати навіть найменші прояви. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, «Правда тут», Львів.